Спалювати чи переробляти? В Ужгороді обирали модель переробки твердих побутових відходів. Якщо їх палити, то можна виробляти електроенергію, однак не оминути проблему забруднення. Завод із механічно-біологічної переробки потребує постійного сортування сміття. Ту кількість контейнерів, про яку говорять зараз ужгородці, що їм не вистачає тих контейнерів для того, щоб вони могли збирати роздільно, викидати роздільно своє сміття. Тобто тут треба подумати, треба відповісти на питання, що ми будемо робити із зібраною вологою фракцією, а і тим зеленим сміттям, опали листя, обрізка і так далі, Чи це будуть якісь міські компостери? Так, 26% містян бачать вирішення проблеми відходів через сортування. Однак жителям не вистачає необхідної інфраструктури. Фахівці кажуть, у місті потрібна і фахову освітню інформаційну програму. Міський голова підтримав ідею інформаційної програми. От в Австрії частину це все переробляють, а всі ці такі твердіші ці маси поступають в топку, все згоряє. Екологія від того не страждає, тому що стоять високоякісні фільтри. В річки там попадають очистну водику, в принципі, можна пити з цього, коли вона йде з очистки, і тоді воно тоді перероблено. Звичайно, потрібно проводити освітні програми і, значить, дітей з маличку до цього всього привчати, але перше, треба у свідомості собі це все вкласти. Для того, аби зайнятися сортуванням сміття, у міста потрібне технічне рішення, політична воля та громадське схвалення. Де це буде робитися, на якій земельній ділянці і які має мати технічні параметри це стандартне рішення. Далі нам потрібна політична воля, а це воля або рішення міської ради, а громадське схвалення це і як зворотній зв'язок. Немало важливий чинник фінансування. Та тут екологи кажуть, проблем не буде. Фінансування може бути як з міського бюджету, так і з фірм, які працюють над утилізацією відходів або ж кошти, що отримані у грантових проєктах. Підсумовуючи зібрання, учасники круглого столу наголосили, наразі на меті визначити єдине корисне рішення для громади.